Бюстгальтер крісла N, м'яка чашка. Чашка розподілена на три рівномірні частини і має бокову корекцію. Всередині нееластична мережа, вона добре підтримує груди і створюючи гарну форму декольте. Бретелі на плечах, вони не зйомні, тугі і не розтягуються. В поясі є бокова кісточка і два шару поліамідної тканини, яка добре тримається під грудьми. По спинці спинку прикрашає додаткова бретелі, яка відстьобується на основному поясі. Дуже гарно виглядає. Всередині чашка повномірна, глибока і, як ми казали, нееластичне мережево, добре підтримує груди. Чудовий, дуже гарний, нарядний бюстгальтер із мережева з такою гарною квітковою вишивкою. В інтернет-магазині «Білизна ін'юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.